Пенсіонерка Євгенія Залізняк живе у мікрорайоні Північний. Від зупинки Кінцева щодня їздить тролейбусом. Розповідає, ввечері 7 січня, повертаючись додому, бачила, скло було цілим. Вчора я була, вчора буквально. Вчора я була тут, воно було ще. Це означає, сьогодні вночі зроблено. Тиждень, як поставили нам це скло. Такий затишок від вітру, від усього. Вони взяли, розбили. Я не знаю, хто це. Не сісти не можна, не постояти там в затишку, а раптом дощ піде. Воно захищало і від вітру, і від дощу. Взяли, поламали. Я думаю, що це хлопці, напевно, з 10 до 14 років. Тому що дорослі таку гидоту робити не будуть. Я так вважаю. Тетяна Коліна на свята гостила у дітей, будинок яких розташований біля зупинки громадського транспорту «Кінцева». Говорить, павільйон встановили перед Новим роком. Що скло розбили, побачила 8 січня. Порадували, що зробили зупинку красиву. І пройшло буквально кілька днів, і ось розбили. Дуже обурені. Всі, з ким я не говорю, всі дуже обурені. В ніч з 7 на 8 січня розбили скло на зупинці Інженерній, що на проспекті Центральному. Ми звернулися в поліцію, приходив вже поліцейський, заяви прийняв і сказав нам, скаже через день, який це буде номер. Вони в реєстр вносять до судових розслідувань. І далі будемо чекати результати. У нас, на жаль, зараз почався бюджетний рік. Ми тільки вчора отримали лімітні довідки. Ну, бюджет затвердили в кінці грудня, тому старатимемося до кінця січня відремонтувати. Від представників адміністрації жодних заяв з приводу пошкодження зупинки громадського транспорту у центральному районі міста не надходило. Але під час моніторингу ЗМІ виявлено повідомлення про зазначений факт. І з приводу цього вказане повідомлення зареєстровано до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень громадян. Наразі проводиться перевірка зазначеного факту. Ремонт двох зупинок кінцевої у мікрорайоні Північний та Інженерної, що на проспекті Центральному, коштуватиме близько 20 тисяч гривень. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.